Любі друзі, продовжуємо тему, як зробити батарейку своїми руками. І сьогодні спробуємо з'єднати декілька штук докупи. Але перед цим придумаємо хоч який-небудь поганенький корпус із того, що є непотрібного під рукою. Спробуємо залити розчин в батарейки по-різному. В одній – прямо на тканину, на другу – нальємо зверху на корпус, в третю – закапаємо через дірку в кришці. Результат приблизно однаковий. Потім зробимо в парі батареїв невеличкі відмінності. Наприклад, в одній продірявимо корпус, в іншій просверлимо пару дірок в мідній трубці, ще в одну додамо зайвий клаптик фольги. На перший погляд, великої різниці це не дає. Можливо, ми помітимо її пізніше. Отже, з'єднавши послідовно 7 елементів, плюсовий провід однієї батарейки з мінусовим проводом наступної, ми отримуємо 4 вольти, яких ледь достатньо для того, щоб замерехтів світлодіод. Але світився він цілу ніч, і враховуючи те, що змочували ми просто солонуватою водою, то будемо думати, що і цей етап експерименту пройшов вдало. В наступному відео підсилимо цю батарею ще декількома недостаючими батарейками. Що з цього вийде, дивіться в частині третій.